Цей ролик в інтернеті сколихнув інтерес місцевих жителів до рукопашного бою. Тому чи не щодня до занять у спортивній секції долучаються нові любителі бойових мистецтв? Один з них – Дем'ян. Чоловік каже, він тут вперше, йому сподобалося. Цікаво стало. Взагалі, чесно говоря, треба вміти постояти за себе. Тому я вирішив. Чоловіки займаються спортом на свіжому повітрі. Кістця колективу складають понад 20 ентузіастів із навколишніх районів. Їх поєднують загальні інтереси і бойове мистецтво. Я живу на комунарі, сюди з удовольствием прихожу. Також тренує Дмитрий, дуже професіонально, на мій взгляд, коректно. Мені тут дуже подобається, у мене тут нові друзі, нові подруги. Тут цікаво, добре проводимо час, п'ємо чай, просто супер. Вони приходять сюди тричі на тиждень увечері, опановують ази рукопашного бою, спілкуються. Спортсмени переконані, кожен чоловік має володіти навичками захисту. Раз, два, три і нога. Тобто у тебе дальня нога, тобі треба її, виходить, винести коліно, виносиш коліно і тягнеш носок вниз. Після розминки хлопці та чоловіки стають по парах. Інструктор з рукопашного бою Дмитро пояснює новачкам правильну техніку виконання ударів. У кожного удара, у кожної комбінації своя філософія. Тому тут у кожному може приглянутися будь-яка комбінація, которая будет у человека получаться лучше всего, соответственно, он будет применять ее в жизни. Удар Ємельяненка – один з найефектніших та видовищних елементів рукопашного бою. Хорошо сделать замах и работать корпусом. То есть вкладывать в удар силу мышц спины, не только плеча, а спины и ног. Ну и плюс хороший разворот, хороший замах. Проте, щоб виконувати такі удари, потрібна не лише техніка, але й гарна фізична підготовка. Тому тренуються борці до сьомого поту. Тобі треба зробити шаг, ухватити, сюди положити. Давай, прекращай. Спортивна секція існує тільки 2 місяці. Втім, у спортсменів вже є 3 залізних правила – не скаржитися, не говорити про минуле і не лаятися. Хто згрішить, купує спортивний інвентар. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».